А її домашні улюбленці. Це мультик про тварин самі по собі. Хронометражем 12 хвилин 35 секунд. Його минулого року придумали Роман та Катерина Кутенські. Роман написав сценарій, Катя виконувала обов'язки художника-аніматора. Розповідають, як виникла ідея мультфільму. Мені хотілося помістити персонажів, які мають свої якісь моральні цінності в людський світ. Ну і хто це може бути, крім тварин? Перший епізод, він доносить ідею того, що є самотні люди, так трапляється, що вони втрачають контакт із рідними. От, і на мою думку, ця перша серія мала би якраз цих людей, які не спілкувалися зі своїми рідними, взяти телефон чи просто сісти там в машину чи в маршрутку і відвідати їх. Катерина Кутенська розповідає, в одній секунді відео 24 кадри. Перша серія мультфільму має 30 сцен. Потрібно було зрозуміти механізм дії тварин в образі бабці, як би вони функціонували. Бабці потрібно було і ходити, і розмовляти, і маніпулювати кінцівкою. Тому мені потрібно було дати основу, котів основу, як дві ноги, які би рухались, і папуга був би гарним голосом, а лицем, відповідно, став би Морфей, це собака Мопс, оскільки, на мій погляд, він найбільше схожий на людину. Це герої другої серії мультика самі по собі. Коти Джем та Пурпур, Мопс Морфей, папуга Півень та Хамелеон. І вони також спочатку оживають на аркушах. На кожну секунду анімації малюють окрему картинку, розповідає Катерина. У мультфільмі 15 тисяч картинок. Зараз родина Кутенських працює над другою серією мультсеріалу «Самі по собі». Спочатку Роман написав сценарій. Катя малює на папері картинки до анімації та переносить їх на комп'ютер. Озвучують героїв анімації удвох. Роман записує голос кота Джема. Мене не будуть більше носити? Що за неподобство? Далі монтують відео, накладають звук і ефекти. Я думаю, що тобі треба посунути ось цей звук чуть-чуть лівіше. Над однією сценою подружжя працює від одного дня до тижня. Робиться чистовик, вже робляться, малюються фони, поміщаються персонажі і вже відбувається власне анімація, найскладніший процес. Другу серію мультфільму тернопільські аніматори хочуть доробити до 17 грудня. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.